Фотографія яйця у Інстаграмі стала найпопулярнішим постом у цій мережі. А в Україні Володимир Зеленський балотується у президенти. Я іду в президенти України. Отже, фотографія яйця набрала 48 мільйонів лайків і побила минулорічний рекорд Кайлі Дженнер, пост якої має лише 18 мільйонів лайків. Лена? Інстаграм яйця має всього 2 публікації на сьогодні і на обох фото яйця, але вже має більше 7 мільйонів підписників. Добре, ми більше не можемо прикривати яйцем цю нависаючу новину. Давайте поговоримо про Зеленського. Якщо мене оберуть, то я буду людиною, яку спочатку будуть обливати брудом. Потім навчаться поважати. А потім будуть всі плакати, коли я піду. А можна відразу перейти до етапу, де ми плачемо? Ніт! Ну, ніт, то ніт. Давайте розбиратися, чому яйце набрало так багато лайків. Поговоримо про заяви Зеленського політика. Почнемо з того, що найбільше турбує українців – війна з Росією. Зеленський ось так бачить переговори з Путіним. Та треба говорити все дуже просто. Чого ви хочете? Ваші вимоги? Чого ви до нас прийшли? Написали пункти. Що треба, хлопці? Ось ваші пункти. Потім би я взяв ці пункти. Чесно кажучи, мир треба ж на наших умовах. Потім сказав, дивіться, а от наші пункти. Десь посередині б зійшлися. Посередині – це де? По Дніпру? Що надо, ребята? Що надо Росії, ми всі знаємо. Щоб Україна визнала Крим російським. Щоб Україна не вступила до Євросоюзу і тим більше до НАТО. Також Україна має визнати ЛНР та ДНР, щоб це не було. Де в цих вимогах? Посередині. Пів Криму Росії, половину Україні? Визнаємо ЛНР і разом будемо воювати з ДНР? Вступимо тільки у НА без 100? Де-то посередині би сошлі. Посередині. Ну, десь між Коломойським і Кошевим. Це і є класичний Зеленський. Наприклад, він говорить, що закрив усі свої бізнеси в Росії, бо він патріот. І це правда. 95-й квартал у Росії більше не працює. Але водночас десь посередині між Москвою і здоровим глуздом, тобто на Кіпрі, у Зеленського та його бізнес-партнерів є компанія, яка продовжує працювати і заробляти у Росії. Посвідчення в Росії отримали ще 3 фільми. І всі ці фільми спродюсувала російська компанія Green Films, за якою стоїть кіпрська офшорка, записана на Володимира Зеленського і його бізнес-партнерів. З 2014 по кінець 2017 року надходження склали понад 850 мільйонів рублів. За теперішнім курсом це майже 13 мільйонів доларів. Журналісти знайшли закордонну компанію Зеленського і побігли його питати про це. Зеленський же любить журналістів, які ставлять незручні запитання політикам. Навіть флешмоб на їхню підтримку розпочинав. Точно відповість на всі питання. Ви хочете зі мною поговорити, а не я з вами. Коли мені треба, ну і що? Послухайте, я вам відповідаю, я вам нічого не должен. Я должен тільки своїм родителям. Я вам нічого не должен. Так Зеленський кандидат починає свою передвиборчу кампанію. Такими темпами за пару місяців у політиці він може швидко еволюціонувати до... І після цього новий флешмоб на захист журналістів доведеться організовувати новому ведучому Ліги сміху та новій зірці 1+1 Ігору Ласточкіну. Іди ти сам, сраку. Вас не інтересує відповідь мою. Я вам ще раз говорю. Ну, то ви кажете неправду, бо кіпрська фірма в засновниках. І там є фінансування з бюджету Російської Федерації, Міністерства культури. Говорите неправду. Ну, є протокол, ось у нас документи. Візьміть, будь ласка. Візьміть документ. До побачення, говорить нам кандидат Зеленський, та їде геть. І тут ми нарешті розуміємо, що президент Голобородько зі «Слуги народу» та Зеленський з реальної України – це дві різні людини. Сприймати Зеленського як Голобородька – це як гучно сміятися з жартів квартала про дикцію Парубія. Це тупо. Я вам нічого не должен. І все ж таки журналіст програми «Схеми» припустився концептуальної помилки. Щоб отримати коментар Зеленського, треба було йти за ним в Інстаграм. Там Зеленський не каже «Я вам нічого не должен», а каже «Спасіба за емоції, ми друг другу подарили щастя». Там він не злиться, а посміхається. І саме там, в Інстаграмі, він і відповів журналісту наступного дня після оприлюднення розслідування. Заочно. На мене різко вискочили, я різко відреагував. Ні я, ні студія «Квартал 95», ні кожен з учасників нашого колективу. Ми не працюємо в Росії після того, що Росія зробила з Україною. А потім? Наша компанія володіє акціями тої компанії. Це правда. Я би з удовольствием закрив цю компанію. І ми, звісно ж, ми на путі, ми вийдемо з цієї компанії. Як я можу закрити цю компанію? Контракт до 21-го року. Що ж нам треба зробити? Закрити? Подарити русским наші гроші? Ні. Ну, ніт то ніт. Ми всі з вами рождаємося українцями. Потім виростаємо в 100 кілограмових хохлів. Слуга народу. Это только начало.